Шановні колеги, темою нашого сьогоднішнього майстер-класу є зупинка зовнішньої масивної кровотечі за допомогою сучасних засобів. Перш за все, хочу розказати про актуальність. Насправді, кровотеча зараз досить розповсюджений невідкладний стан на догоспітальному етапі у всіх країнах світу. Якщо ми візьмемо притаманно до України, то кожного року у нас є десятки тисяч ДТП, в яких гине до 5 тисяч чоловік. У нас досить багато є випадків надзвичайних ситуацій, в тому числі соціального характеру. На сході країни у нас відбувається АТО, і дуже багато людей гине саме від кровотечі, як основної причини превентивної смерті при травмах. Що таке превентивна смерть? Це смерть, яку можна попередити, застосовуючи якісь сучасні засоби надання допомоги. Тобто кожного року, маючи сучасні засоби і володіючими сучасними алгоритмами, ми можемо врятувати декілька тисяч постраждалих. Що таке сучасні засоби зупинки кровотечі? Це турнікети, сучасні методи, які використовуються і військові, і цивільні медики за кордоном. Він зупиняє більшість кровотеч, або майже всі кровотечі, які виникають на кінцівках зовнішніх. Єдиним його обмеженням є те, що він повинен бути накладений під кутом 90 градусів до осі кінцівки, коли його можна використати, і так складена його технологія. Іншим методом або іншим видом кровотеч це є кровотечі з так званих не вузлових місць, тобто вузлові кровотечі, які виникають в основі шиї, під пахвинними ділянками і пахвинних ділянках. Там ми не можемо використати цей турнікет, тому що він не може бути накладений, а при накладанні може злетіти і може поновитися та сама кровотеча. Тому іншим сучасним методом зупинки кровотечі це є гемостатичні засоби. Їх є дуже багато різновидностей, біологічні, хімічні та інші, але найбільш актуальним і найбільш розповсюдженим це, звичайно, є біологічні гемостатики, тобто гемостатики, виконані на основі біологічних речовин. Одним з найбільш розповсюджених і найбільш актуальних на даний момент в світі це є хітозан. Що таке хітозан? Це фактично є маленькі дрібні частинки, які зроблені при перемелюванні мушлі ракоподібних. Вони мають по собі плюсовий заряд. При потраплянні і контакті з елементами крові вони мають контакт з еритроцитами, які мають негативний заряд. Саме тому цей механізм дії пов'язаний з тим, що йде контакт двох позитивно-негативно заряджених частинок, які досить швидко, протягом 35-40 секунд, формують гелеподібний згусток. Це дає можливість ще формувати згусток незалежно від зовнішніх факторів зовнішнього середовища, тобто це тепло, холодно, будь-що інше, і від внутрішніх факторів, тобто на якому рівні зараз знаходиться система коагуляції крові. Це може бути гіпокоагулятивний стан, тобто зменшення факторів згортання чи збільшення, жодних значень немає. Він в будь-якому випадку зупиняє кровотечу. Тим більше такі пакетики, вони виконані не в порошкоподібному вигляді, а в вигляді Z-подібного складеного бинта, який дуже класно порційно вкладається в руку. Це є вакуумна упаковка, це є стерильна упаковка, тобто вона може зберігатися дуже довготривалий час. Ззаду ми бачимо, є інструкція до використання, і фактично людина, навіть якщо якийсь крок забула, вона може подивитися, під час виконання згадати і виконати цю всю маніпуляцію правильно. Оце є перевагами саме такого гемостатика. І, до речі, хітозанові гемостатики наразі вже виготовляються в Україні. Це наш вітчизняний виробник Юрія Фарм. Отже, зараз ми з вами розглянемо алгоритм зупинки зовнішньої масивної кровотечі на прикладі пахової кровотечі. Тобто тут, ви самі бачите, розміщення таке, що сам джгут ми не зможемо накласти, він в будь-якому випадку може спасти. Тому для зупинки кровотечі нам потрібно, по-перше, приготувати рукавички, гемостатик і еластичний бинт для фіксації. Щодо рукавичок, зверніть увагу, вони повинні бути якісними і надійними. Тим більше підігнаним під вашу руку, для того, щоб ви їх спокійно могли одягнути, не переживаючи, що вони розірвуться у вас під час надання допомоги. Запам'ятайте, кров – це умовно небезпечна речовина, і при контакті ви можете мати неприємність передачі якоїсь інфекційної хвороби. Далі сам ревул. Ви зараз побачите, наскільки просто розривається цей пакет, дістається складений Z-подібно бинт, і він абсолютно спокійно розкладається і лежить в руці, і під час його використання дуже зручний, як гармошка, Z-подібний. Тобто це зараз найбільш сучасніший метод складання бинтів всіх гемостатиків. Основну частину цього бинта ви тримаєте в лівій руці, і потім порційно в правій руці, правою рукою будете тампонувати. І за допомогою цього Z-подібного пакування він дає можливість це робити порційно, не випадаючи, не розпускаючись, тобто дуже-дуже акуратно. І сам еластичний бинт нам потрібен для того, щоб зафіксувати цей бинт в рані гемостатик, і він не випав,
або не змістився під час транспортування чи переміщення цього постраждалого вже чи в автомобілі, чи на ношах, чи будь-куди. Тобто для надійності і гарантії. Зараз сам алгоритм. Крок перший. Я повинен підійти до пацієнта і впевнитися, що тут безпечно. Пам'ятайте, що ви повинні надавати допомогу виключно в безпечному середовищі для вас і для вашого постраждалого. Щоб ви не постраждали в першу чергу, тому що це буде вже набагато гірше. Друге, я повинен ідентифікувати, власне кажучи, чи є тут зовнішня масивна кровотеча. Про неї буде свідчити перше. Це пульсуючий або інтенсивно витікаючий характер з рани. Раз. Друге, це пляма крові, яка буде дуже швидко розпливатися під цим постраждалим. Два. Або одяг, який масивно буде просочений кров'ю. Це три. Якщо я побачив ці речі, значить у постраждалого є масивна зовнішня кровотеча. І далі вже пішло питання хвилин. Чому? Тому що масивна зовнішня кровотеча протягом 3 хвилин може бути фатальною для цього пацієнта, і нам треба вже щось робити. Перед тим, як підготувати гемостатик, одягнути рукавички, я повинен якимось чином зменшити інтенсивність цієї кровотечі. Це можна зробити дуже просто. Шляхом того, що я коліном притискую місце рани в паховій області, і кров вже тече не так інтенсивно. Наступним шляхом я одягаю рукавички, я дістаю гемостатик розриваючи, тобто я готую все для того, щоб я міг це зробити для тампонування рани. Потім дуже швидко я повинен, як при можливості, оцінити, звідки тече, з якої рани, зверху, знизу, збоку, зверху. Треба подивитися і в тому напрямку вже тампонувати гемостатиком. Ще раз повторюю, це бажано зробити. Я визначив, наприклад, що там тече зверху. Далі я готуюсь, беру основну частину в ліву руку і формую першу порцію таким чином, щоб мені було зручно, в правій руці. І тепер, відпускаючи коліно, швиденько починаю тампонувати в бік, куди я визначив кровотечу. Причому я притис, і вже кровотеча повинна бути менш інтенсивною. Потім лівою рукою я відпускаю пасьмо, подаю під пальці правої руки, які постійно тиснуть в рані. Зверніть увагу, я не повинен відпускати. Чому? Тому що тиск крові може викинути цей бинт, і потім це буде дарма. І так далі. Дуже швидко, формуючи такі порційні частинки, за допомогою Z-подібного пакування вони формуються дуже просто, дуже легко, і я тампоную весь периметр рани. Тобто я повинен затампонувати всю рану, причому я не попускаю тиск своєю правою рукою. Після цього, як я повністю використав бинт, я повинен притиснути його в рані протягом 3-5 хвилин. Для чого? Цей час необхідний для того, щоб позитивні і негативні частинки з'єдналися, тобто позитивний хітозан, негативний еритроцит, з'єдналися і сформували гелеподібну масу. 3-5 хвилин. Протягом цих 3-5 хвилин я повинен постійно створювати цей тиск. По закінченню цього часу я дуже повільно, акуратно, відпускаючи рану для того, щоб не створити максимальний тиск, різницю тисків, дивлюся, чи є кровотеча. Якщо кровотечі немає, все нормально, гемостатик спрацював. Якщо кровотеча продовжується, значить, можливо, цього гемостатика було замало, я можу використати наступний бинт. В нашому випадку все нормально, кровотечі немає. І тепер у нашого постраждалого відсутня кровотеча, але для того, щоб його передати в руки, скажімо так, медиків, так, або транспортувати його до лікарні, я фіксую еластичним бинтом по периметру рани цей гемостатичний засіб. Запам'ятайте, якщо ви не медиком є, і до вас прийшли професійні медики, ви повинні їм сказати, що ви використали гемостатик, щоб вони могли записати це в своїй документації і далі передати його в стаціонар. Це дуже важливо для подальшої первинної обробки рани в стаціонарі на первинному госпітальному етапі. Ну що, а тепер ми продемонструємо цей алгоритм тільки в режимі реального часу.
А тепер, протягом, як прийшло у нас 3-5 хвилин, як ми і говорили, ми починаємо дуже акуратно дивитися, що у нас в рані. Ми бачимо, що в принципі підтікань жодних немає. Бинта вистачило для того, щоб повністю затампонувати рану. А зараз ми зафіксуємо, для того, щоб він не випав, еластичним бинтом. Еластичний бинт за рахунок створення додаткового тиску дає можливість дуже надійно зафіксувати гемостатик і абсолютно безпечно транспортувати нашого постраждалого. Це фінальний етап нашого алгоритму. Ми врятували постраждалого. А зараз ми з вами подивимося, що твориться з гемостатиком безпосередньо в рані. Тобто ми з вами обіграємо і подивимося на первинний або ранній госпітальний етап, коли людина потрапляє вже до хірургів. Дивіться, ми використовували тут штучну кров, хоча вона і штучна, але дуже схожа на справжню, тому це дасть нам можливість подивитися повний закритий цикл поведінки цього гемостатика в рані. Тобто уявімо, що ця людина вже потрапляє в стаціонар. Далі ми знімаємо наш бинт, його можна або зняти, або розрізати. Без різниці. Ви бачите, що гемостатик абсолютно щільно знаходиться в рані. Зараз я за допомогою пінцетика акуратненько його буду виймати. Ви бачите, що він дуже просто і красиво ідентифікується, на відміну від зовнішніх тканин. Бачите, наскільки щільно повинна бути затампонована рана. І таким одним красивим конгломератом наш гемостатик виймається з рани. Будь ласка. Абсолютно щільний, абсолютно жодних немає розгалужень, розстрочень. Він тримався в рані щільно і формував цей згусток. Далі ми бачимо рану, яка вже і повинна оброблятися відповідно до всіх хірургічних канонів безпроблемно, без будь-яких наслідків перебування там гемостатика. Дякую.